сидіти суддя, коли буде оцінювати віруючих. Хто є в оригіналі, ви можете подивитись. Це назва суду спортивного. Це спортивний суд. Це не суд прокурора чи судді там в цьому на засудження. Не юридичний суд, а спортивний. Суд БЕМа називається. На цей суд приходять віруючі. Бог буде оцінювати наші життя. І там згорять наші діла, або вони витримають. Ми пройдемо і вийдемо всі в обладунках, нафаршировані, блискучі, і вийдемо. Бог скаже, о, добрий вірний раб. І так всі бачать, і я ще скажу, що добрий вірний раб. Дивіться, який вийшов, нафарширований весь, з життя прийшов. Біг закінчив, віру зберіг, весь в броні праведності, в шоломі спасіння. Оце воїн, а ти від кого-то пахне палем. Будете ховатися в кутку. Я думаю, ви не будете, будуть інші ховатися там. Щоб тряпки не смерли. Знаєте, як тряпка смердить горілок? Я думаю, що це буде трохи шмат. Йому дамо звіт. От, дамо звіт це про це. Що тому ми говоримо? Суд Б. Отож, вислухавши це все, Бог каже, отож, ми маємо великого первосвященника, що перейшов небо. Ми його маємо, він наш. Спасителя, Сина Божого, тримаємося визнання нашого. Тримаємося за то. Не сумніваємося, тримаємося за Боже Слово. Бо ми маємо не такого первосвященика, що не міг би співчувати нашим слабостям, немочам і недугам, але випробувано в усьому подібно до нас, крім гріха. Отож, ще раз кажу, ми маємо Ісуса, який може нас співчувати, який прекрасно нас розуміє іншими словами. Він знає, через що ви проходите. Якщо перед ним стати і прийти, перед ним живим Божим Словом. Він поможе у всьому. Він не скаже, що не приперся, чого? Читай Біблію. Ні, він не скаже. Він поможе, він підкаже. Він відкриє все, нема нічого, щоб ви перед ним сховалися. Він все відкриє, покаже і поможе, якщо ми перед ним стане. Отож! І от чим, дивіться, закінчується цей розділ. Останній вірш. Приступаємо з відвагою до престолу чого? Хто там? Благодаті. Пастор знає на пам'ять ці речі. Це Євреїв 4 розділ 16 вірш. Останній. Приступаємо з відвагою, бо він за нас, він нас любить, він нас розуміє, він нас підтримує. Приступаємо з відвагою до престолу благодаті. Для чого? Щоб прийняти милість. І милість – це через те, що ми прийдемо повні засудження. Закінчимо вже. Щоб прийняти милість, і він нам пояснив ще раз, в черговий раз, що за твої гріхи я вже заплатив. Заплатив, не треба тобі, не треба опускати очі, очі підніми. Ти праведний. Я тебе виправдав. Ти праведний. Ми приймаємо цю милість, коли приходимо перед Боже лице. І для своєчасної допомоги, ви чуєте мене? Ігор Степанович, для своєчасної допомоги, Бог не спізнюється, для своєчасної допомоги знайти благодать. Бога приготовлена на кожний день нашого життя. Там, де нам бракує, в нього є. Треба прийти до нього і стати перед ним. Бог зітре з нас вину, щоб було видно праведність його всередині, і скаже, от, на, прошу, не маєш, бо не просиш. Ти, дорогенький, ну ти ж не просив. Боже, чому так тяжко в моєму житті? Ти коли зі мною про це говорив? Ти коли зі мною про це говорив? Ну, скажи мені, дату, пам'ятаєш, в котрій годині? Ти ніколи зі мною про це не говорив. Ну, я ж сказав, ти не маєш по одній причині, бо ти не просиш. Ну, давай, проси, Боже, поможи мені, грошей нема. Яка проблема? Гроші, то взагалі смішний чоловік. Це я Бог світу, а не гроші. Це Бог царює, а не мамона. Ми приступаємо, і тепер дивіться, повертаємося назад, щоб ми мали зв'язок. Отож, попильнуємо війти до відпочинку. Давайте вернемося. Сьомий вірш. Сьомий. Ми це все послухали. І тепер він каже, він призначає ще деякий день, він каже, таким дивним словосполученням. Бог призначає нам з вами деякий день. Як він називається? Сьогодні. Сьогодні! Це дивовижна штука. Бог призначає деякий день. Бог там десь призначив, який називається сьогодні.
Сьогодні це зараз, це right now, просто зараз, бо Бог він сущий, він не був і не буде, він є. Він каже, сьогодні. Сьогодні, як голос його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець, бо не війдете до відпочинку. Ми слухаємо Бога, віримо Богові, входимо в відпочинок, знаходимося перед престолом благодаті. Він стирає з нас воно і каже, як діла? Треба хелп? Не виходить, не можу знайти приміщення. Не переживай. Жди чуть-чуть. Він заспокоює просто, він дає нам мир, шалом, спокій. В Божій присутності відпочинок. Но ми туди входимо тільки, якщо не затвердіваємо своїм серцем. Це коли є час слухати Слово, і ми його слухаємо. Сьогодні? Коли? Сьогодні! Не в суботу, не в неділю завтра. Сьогодні! Сьогодні! Щоб сьогодні не стало порожнім. Щоб це сьогодні, цей день, щоб не був пустим. І щоб той фоліант, який на сьогодні був написаний, це креслення, не прийшлося викинути. Бог на сьогодні призначив нам жити з ним. Сьогодні. Щоб ми послухали його і війшли до відпочинку. Він стер нашу вину. І дав нам благодать для вчасної помочі. Вчасної. Це на сьогодні треба поміч. Нам на кожен день треба поміч. Ви не замітили, що ми кожен день переживаємо за завтра. Ми маємо почуття вини за вчора. Так живуть 99,9% людства. Вони думають про майбутнє і переживають за минуле. І вони пропускають оцей день. Сьогодні. Люди не живуть в сьогодні. Христос тому про це сказав. Не турбуйтесь про те, що завтра. Кожен день має досить своєї турботи. Живіть сьогоднішнім днем. Сьогодні живіть. Не завтра, сьогодні. Ми живемо в сьогодні, і Бог існує в сьогодні. Він той, хто є, він сущий. Тому благодать ми отримуємо тільки тоді, коли ми слухаємо і слухаємось. Коли ми слухаємо Слово, тоді ми приходимо до престолу благодаті. Бо Слово є дверями. Пам'ятаєте, Ісус сказав, я двері. Ми входимо через Слово в Божу присутність, в Божий Дух. І знаходимо там тоді мир, спокій, відпочинок. І благодать там, бо то престол благодаті, то крісло, на якому Бог сидить. Крісло, престол, благодаті. Це урок теології благодаті. Ось чому ми так говоримо. Щоб отримати благодать, мені потрібно війти в це місце відпочинку. Повіриш, послухавши Боже Слово сьогодні. Дякую тобі, Господи, за те, що ти дав нам це слово на сьогодні. Благослови нам, Боже, сьогодні, яке наступить завтра. І навчи нас, Господи, входити в твій відпочинок, щоб попильнувати, пильнувати, входити в нього кожен день тижня. Кожен день, коли називається сьогодні. Ти нагадуй нам, Господи, на цьому тижні, як ти робив на минулому заняття, так зроби на цьому, щоб ми, Боже, навчилися відпочивати в тобі і жити сповнути. Просимо тебе, Господи.